Майже 40 теплових ударів за тиждень аномальної спеки на Дніпропетровщині. Половина постраждалих госпіталізовані. Про це повідомляють медики. У зоні ризику – літні люди, а також ті, що страждають серцево-судинними захворюваннями і ожирінням. В качестві профілактики всі прекрасно знають – носити головні убори, да? Сонцезащитними кремами пользуватися, не употребляти, взагалі не употребляти алкоголь, соблюдати питьовий режим.